Привіт всім! Мене звати Аліса, і ти дивишся нормально про відеоігри. А сьогодні ми будемо грати в Tiny Glade. Загалом вибір моєї гри був такий: я прокинулась зранку і зрозуміла, що я хочу втікти від реальності в якийсь ліс. І я подумала, якщо тікати в ліс, то тільки в Tiny Glade. Тож, сьогодні я пропоную побудувати на честь того, що Уктябрь закінчився тільки нещодавно. Я пропоную побудувати відьомську хатинку. І взагалі хочу дізнатися, як ваші справи? Що у вас відбувається? Я знаю, що якщо ви адекватна людина, то ви сьогодні зранку прокинулись і такі в ліс. В ліс. Так, я хочу відкрити чат Ютубу. Я не впевнена, чи я впораюсь з чатом. Зараз. Я не знаю, що я впораюсь з тим, що взяти час. Секундочку, мені треба тут дещо зробити. Always, коли ти починаєш стрім, в тебе починаються якісь проблеми. Але це нормально, зараз ми їх. Ладно, я з компа це зроблю, секундочку, це буде швидше. Я просто в телегу дала в свою групу неправильне посилання, мені здається.
До речі, можна приєднатися в мою групу в Telegram. Я там даю корисності зі Stardew Valley, розповідаю про нові ігри, які виходять. Ні, наче все було правильно. Все, надо не перейматися, відкривати чат. Все. Так, ну що, сьогодні я хочу будувати відьомський домік, відьомську хатинишку, тому що в мене все ще трошечки дух Хеллоуіна, тим паче на вулиці такий треш відбувається. І я пропоную очистити собі місце. Я вперше граю в цю гру, але я вже бачу, це, напевно, буде стирачка. І... Ага. Тут взагалі немає підписів. Є дерева, є квіти, є вода. Це у нас непонятно що. Ага. Це прибирати стіни. Це, напевно, прибрати просто... Угу. Прибрати... строєння. Так. Ох. Це Tiny Glade. Вона абсолютно комфортна. Тут не буде ніяких бойовок. В неї не можна грати неправильно. Можна тільки повертати камеру неправильно. І це те, чим я буду сьогодні займатися. Ви чуєте це? Боже! Аби я була відьмою, мені здається, це ідеальне місце для того, щоб розположити свою хатиночку. Дивіться, довкола купа лісу, нікого. І декілька овечечок. Вівця українською, а як буде ніжно? Вівчаночка. Вівчаночка. Ні. Так, я хочу знести... ось цей насип. Це якийсь терраформінг нам треба. Квіточка дерева, ще раз, що це? Ага, це те, що ми прибираємо, я зрозуміла. Ліс прибираємо, воду прибираємо, або дорогу прибираємо. Це не... Бачите, ми прибираємо дорогу? Ні, це не то. Я хочу вирівняти ландшафт. Ось він, да? О, да, все. Все легко. О, але подивіться, як красиво. У неї на голові. У неї на голові пташечка. О, Боже. Улетіла. Це занадто прекрасно. Це занадто прекрасно. Напишіть в чаті, кому ще подобаються ці прекрасні вівці. Понятно, що вони всім подобаються. Просто напишіть мені щось в чат. Як ваш день? Як ви сьогодні впорувалися зі стресом? Як ви сьогодні взагалі? Чи був у вас сьогодні стрес? Маємо будинок. Ми будемо будувати будинок. Так, хорошо. Де у нас заход сонця? Давайте побудуємо так, щоб дивитися з ганку на те, як сідає сонце. Мені здається, це круто. Десь тут, значить. Плюс-мінус. Воу. Мені треба навчитися з цією камерою. Я просто як Рембо. По колу. Стрес був, да. У всіх, да. Hello. На жаль, хочу сказати, що сьогодні я не буду читати TikTok, але я думаю, що мені там не дуже часто пишуть повідомлення. Я не знаю, чому мені так здається. Зато я бачу чат ютубчика. Так що, можна перейти на ютуб і поспілкуватися зі мною. Що мені подобається в цій грі? Ви чуєте? Мені треба розслабитися. Я занадто зістресована і занадто багато думаю про політику. Мені треба більше думати про Tiny Glade. Віконця і все, так? А я можу вибрати... Я можу вибрати все, я поняла. Хорошо. Я думаю, що закат був десь в тій стороні. Десь там був захід сонця.
Так. Ам, м. М. Це двері. Давайте спробуємо прокласти туди трохи. Так, це двері. Це двері. Знаєте, що мені нагадує будиночок цей? Архітектуру в Дзвініці. Не круту, звичайно, але коли туди доходиш в міста, там самі перші, там ці казарми, вони просто були, ну, ось цей жовтенький цей колір, кирпичики по бокам, і це стріха. Мені здається, це воно. А я можу якось обирати, як воно буде виглядати? Десь є опції заміни? Чи... А ще наступила ніч? Блін, вона дуже красива, я не можу. Я хочу зрозуміти, чи є тут можливість замінювати. Ти можеш замінювати тільки те, що знаходиться довкола. Так? Так. Тільки те, що знаходиться довкола об'єкту. Тобто, я так розумію. Ось що змінюється. Ну. Підіймись. Камера, підіймись. Сьогодні буде день, коли я буду воювати з камерою. Сіно, просто бочка. Я поняла. Я чула, що в цій грі, тобто це те, що заявляють там автори, що ти не можеш зробити щось неправильно. Тому що просто немає де помилитися. Гра тебе страхує на усіх етапах. І це прекрасно. Я думаю, що він б в неї був одноповерховий. Цей будиночок. Трохи дерев. Я все хочу подивитися вище, ніж мені треба. Краса. Чудовий схід сонця. Так. Ага. Угу. Я можу зробити тут клумбу. І тут, в принципі, також. Хорошо. Що у нас є з інструментів? Я так розумію, що у нас є зводити замки, зводити будиночки, зводити стіни і заборчики. Ми можемо побудувати заборчик. Що це? Що це було? Що це? Ні! Я її не пущу. Ні, ти сьогодні не сядеш. У мене дуже поганий настрій. Ні. Ні. Не живучі лізуть, я бачу. Ні. Ні. Не вийде в тебе. Вона така, боже, коли я вже приземлюсь? Чому? Мені все одно подобається. Чому вона в іншу сторону дивиться? Ладно. Отлично. В мене вийшла троянда. Ви бачите це? Кстати, на все ще літає ця овечка. Я заборами намалювала троянду. Чудово. Щоб я ще займалась? Все, вона приземлилась. З нею все бобро з нею. Ладно, це, звісно, прекрасно, але я думала, що у нас будуть вибори. Вибори, що будувати. Чи це залежить від біому? Я думала, що у нас буде більше свободи виборів, як будуть виглядати речі.
Тобто, що ми не просто будемо будувати, тому що це дуже крута фізика, це дуже, все дуже прикольно. Але я так би хотіла, щоб можна було чуть-чуть підфарбувати щось. Да я думаю, тут можна щось фарбувати. А як ви думаєте, чи залишати мені цю прекрасну розу? Мені здається, що аби я була відьмою, то мати якесь таке строєння в себе на... О, Господи, поможи мені. Поможіть, все. Мати якусь таку будівлю в себе на... Це навіть не будівля, що це? Забор. Нормально, в общем. Вона ж відьма. Ми зможемо нам квітів посадити? Ми навіть зможемо квітів посадити тут. О, Боже, щас я розберусь. О Боже, ти п'яний, ти додому. Оп. Ні, ось, мені не подобається, що їх так багато стає. Прибрать чуть-чуть. А ну я прибираю забагато. Я б хотіла, щоб тут були фіолетові пучочки. О, да, дякую, ось так. Нормально. О, стой. Це те, що я думаю? Це палітра, це те, що я думаю? Я можу змінювати колір. Чи можу? Я можу змінювати колір світла всередині. Божечки, кошечки, фіолетові, звісно. Якщо б ми були відьмами, ми б жили в чорному домі чи в рожевому? Чи в рожевому? В рожевому, напевно, ні. Яка відьма б жила б в рожевому домі? Хоча ніколи не знаєш. Все. В мене ще їде трохи навушники, бачите, щоб закріпити цю шляпу. У мене з цією шляпою взагалі стався прикол. Я її загубила. Я її загубила за 5 хвилин до стріма. Шляпу. Ось цю, да. Ось цю шляпу. А виявилось, що вона чилує за монітором. Окей. Нема біди. Ага, так, ми можемо обрати колір. І більш того, ми можемо обрати ще текстуровану, не текстуровану, а дерево. Дерево, яке... Ось ці палки дерев'яні, як вони? Як вони називають підпорки? Ну, це чисто декор, мені здається. В реальному житті. Як використовували ось саме ось цей? Мені здається, це або підпорки, або для декору. Щось я не те вибрала. Я ось це хотіла. Хорошо. Я занадто різко кручу мишку для цієї гри. Угу. Можна змінювати колір усього просто. Я до цього казала, що відьма не жила б в домі з рожевими стінами. Забудьте, що я казала. Все добре. Цей колір. Яка лаванда, боже. Да ні, мені дуже подобається. Камон, дивіться, який колір. Так, є ще синій. Зелений. Це як цей, знаєте, ступені води. Кольори води в цьому, в озерах і болотах. Не звертайте увагу. Я прошу, щоб я перестала нести всяку діч про те, що це кольори болота. Або просто, тому що вам подобається, що я несу діч про кольори болота. Будь ласка, лайкніть мій стрім, мені було б дуже приємно. Тач. Я закохалась в цю лаванду, я не можу нічого з собою зробити.
Я б хотіла, може, спробувати створити ще якусь возвишеність. І, в принципі. Оу. Отак. Ось так. Я хочу посадити тут квіточки. Так, тільки не жовті ось ці, а сині. Будь ласка, полайкайте мій стрім. Якщо вам подобається мій одноетажний. Якщо вам подобається Tiny Glade, давайте так. Водичка. Можемо побудувати озеро. А що буде, якщо ми побудуємо озеро під овечкою? Бачите, тут не може бути неправильного варіанта. Гра розбирається, що їй робити. Подивись мені в очі. Боже! І в неї ще на голові весь цей час була пташечка. Це прекрасно. Окей, так. Що у нас є іще? В нас це фундамент, да? Ні, це не фундамент. Що це? Що це? Я не розумію, що це. Це, типу. Що це таке? Це віконце маленьке, я зрозуміла. Так. Це відміна? Ctrl-Z працює в цій грі. Ідеально. У мене спрацював Ctrl-Z, я просто на автоматі почала його тиснути, і він в мене запрацював. Ага. Я можу повісити один на стіну і на іншу стіну. Мене просто радує, що відьма тут я, і я буду вирішувати, чи підходящий це будинок. Мені підходить. Це роза. Отлично. Чудово, чудово. Я думала, що... Думала, що ми зможемо щось... Ні, мені не подобається там. Зато... Отлично, хорошо. Окей. Ця гра для того, щоб будувати замки. Я пробую побудувати хатинку відьми. Я думаю, що справедливо. Справедливо вона мені не дається. Що? Ага. Це я собі типу мансардочку зробила. Хорошо. Це чудово. Але до неї немає двері. Це взагалі дах. В оригіналі був би. Ладно, знаєте, що я хочу додати на цей лот, цю прекрасну ділянку? Я хочу додати сарай. Сарай для ворогів. Якщо це наш основний дім, то в нас, як у дуже чарівної відьми, має бути сарай, де ми будемо тримати ворогів. Я пропоную поставити його десь тут. Да. І ми будемо вести до нього тропу, але невелику. Овечка, не ходи тут, тут опасно. І через темний глухий ліс я виходжу. П'ятою дорогою я виходжу до основної дороги. Хто грав в The Pass? Я зараз ловлю
ловлю вайби цього лісу. Я не знаю чому. Взагалі, запас це хорор. І я не знаю, чому я зараз ловлю саме ці вайби. Але, можливо, ця розмитість. Не знаю. Hello. Саме прикольне в них, що вони завжди тобі раді. Але я не розумію, чому вона від мене розвертається кожен раз, щоб Да бекни мені в обличчя. Ей, хочеш щось мене бекнуть, скажи мені в... Не відвертайся, я з тобою розмовляю. В смислі? Да, спасибо, привіт. Ну як так? Все одно відвертається. Ну все, спасибо. Нормально. Це нормально? Що це таке? Вона знову відвернулась. Чи вона просто одразу підставляє попку, щоб її почухати зразу? Почухати. Це я скучила за своїм котом. Я його не чухала цілий день сьогодні. Так, зараз я налаштую камеру. Все, хорошо. Так, у нас є чудовий дім відьми, і у нас є секретний сарай для ворогів. Далеко в лісі. Я б хотіла трошечки занести його деревами і квітами. Щоб його не так було видно збоку. Можемо уявити, що вона змусила дерева прорости. Якщо це має сенс. Я не можу контролювати те, які дерева вилізуть. Чи можу я Ні. Просто ні, я не можу контролювати, які дерева виростуть. І, звичайно, щоб вороги не втекли, надо ров. Не повтікали. Ось так. Сарай, в який ми будемо скидати всіх наших ворогів. Ви знаєте, кого я хочу запхати в цей сарай сьогодні, да? Не будемо тикати пальцями. Ручки чухаються. Це така мила гра, і я її сьогодні просто весь стрім помрачаю своєю демократією, яка провалилася. Знаєте що? Я думаю, ми додивилися на цей біом. Я не думаю, що тут на цьому біомі ми можемо створити... Давайте зробимо зимову відьму. Я бачила тут інші біоми. Нова гра. Квіткова. Стародавня. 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 Знаєте чого? Я бачила сухі дерева. О! Сухі дерева. Одне нормальне, а друге сухе. Я хочу, щоб ці сухі дерева... Все. Так, охрана від мене. Все по новій. Зараз ми будемо з вами робити відьомську хатинку, дубль 2. Все, я просто поставлю тут позначку, ми будемо стрім звідси починати. Всім привіт, мене звати Аліса. І ви дивитесь нормально про відеоігри. Сьогодні ми будуємо відьомський домик. Ми вже на минулій локації осені побудували один. Ми нікому не будемо про нього розповідати. Мені сподобалось, що він там був такий, типу, височенький, наче на курячих ножках. Тільки що, типу, той, який я видалила, він був на якихось підпорках. Так. Маємо таку локацію. Загалом назва гри перекладається як невелика галявина, невеликий луг, невелика луки. Тобто, якраз ми маємо з вами галявину, де ми можемо мати простір для своєї творчості. І як я вже казала раніше, ця гра тебе повністю страхує. Якщо ти хочеш зробити тут вхід, я вже зрозуміла, що тобі треба просто підвести доріжку. Правильно? Так. Просто підвести доріжку. От, я хочу ще тут зробити для неї.
Я хочу зробити для неї невеликий пруд. Ще ці гине миліші овечки просто. І вона знову не повертається, щоб зі мною поговорити. А, нормально. А в цю сторону. Оно! Оно. Котички. Все, так, стоп, стойте. Оу, воу, I love it. Ми так і залишимо. Отлично, дуже хорошо. Отлично. Хочу. Боже, божественно. Подивіться на цей простір. Його б можна було... Флаги? Димоходик? Я думаю, будь-яка відьма хотіла б собі сарайчик. Я маю на увазі не для ворогів, які ми будували минулого разу, а звичайний. Може, для курочок, для... Чого там ще? Що відьмі треба? Замка, стіна замка треба відьмі. Ні. Ми не та відьма. Ми не той тип відьми. Нам не треба замкова стіна. Але так, я хочу, щоб це було якось так. І бачите, коли ми підвели дорогу, коли я підвела дорогу, він автоматично створив декор до дверей. І я так розумію, що тепер, щоб щось змінити... Вау. І... Я думала, що це поштовий ящик. Але це не поштовий ящик, це для пташок. І я вважаю, що оскільки це для пташок, його реально можна залишити. Ось якось так. Ага. Оу, ноу, я розмістила на іншій стороні. О, ні. Я розмістила ці вікна не там, де треба. Давайте я тут ще поставлю одне маленьке, ось тут. І я там ще десь його присобачила. Десь є. Ага, воно. Прекрасно. Окей. Did you see it? Ви бачили це? Вони просто з'єдналися. А тепер їх можна left контролери з'єднати. Ні, давай єднайся. Гра тебе страхує повністю. Ти не можеш робити помилку тут. Вона тобі така, все ок, все буде виглядати круто, ми все зробимо хорошо, просто сиди і розслабляйся. Що може бути краще, я просто не розумію. Так. Я хочу повернутися до нашої основної хатиночки. Поки що це просто ще один сарай, тільки побільше. Я б хотіла все-таки зробити тут якусь концепцію хатиночки, я не знаю ще яку. Але мені здається, що ми могли б це зробити. Наприклад, мати ще один поверх. Тільки не тут. В мене на даху спить. В мене на даху переживає ніч маленька пташка. Вона полетіла. Хто з вас дивився стріми Лелеки Грицька цього року? Це стріми з гнезда лелек у нас тут на Україні, наче під Полтавщиною. Ось це кайф. Я просто що згадала, він там теж однієї ночі на Стейсі ночував під осіньку. Вигнала його партнерша. Так. Ну. Оп. Ну, я просто думаю, що він не в гнізді вони. Чого вони не в гнізді? Такі, яке гніздо? Нащо нам гнізда? В нас є твоя стріха.
Добре, що це затишна гра, і вони не будуть тобі какати. Оу! Воу! Це просто гра, в яку приємно гратися. Але мені здається, що якщо немає прямо бачення, що ти хочеш робити, то це може зайняти якийсь час. Але мені здається, в цьому і суть гри для того, щоб було весело. Правильно? Так, ось тут. Ось тут, якщо тягнути. Ви чуєте? Ви чуєте? Зараз. Ти наче розтягуєш тоски. Боже, як смачно! Це найсмачніші звуки в моєму житті. А якщо я хочу і не замок, але і не замок, і не цей. Ну ладно, хорошо. Я просто хотіла і не таку стріху, і не замок. А, тут все одно можна мати віконце. Хорошо. Давайте ми зробимо тут віконце. Ось так. Це тепер 2 сараї поруч. Зараз треба його гарнюшно розмістити. Не вікно. Не вікно. Ось цю штуку. Ок. Ось. Я її можу потягнути. Ці світанкові звуки десь за містом. Хорошо. Ну, допустим, хорошо. Допустим, я тебе приймаю. Ні, не приймаю. Я хочу, щоб вона стояла трошечки ближче сама по собі. І трошечки... Блін, зараз скажу дивно. Я хочу, щоб вона стояла більше сама по собі, але і ближче до... Ні, не перевертай її. Але і ближче до основної стріхи. Будь ласка, якщо вам подобаються затишні ігри, то тачніть по екранчику і поставте лайк цьому стріму. Ми сьогодні будуємо в Tiny Glade будиночок відьми. Принаймні, that was the plan. Так, мені достатньо з ним, я думаю. Так, що я можу фарбувати? Я можу фарбувати стріхи. Фіолетова, рожева. І оці прекрасні болотні кольори. Мені подобається або червона, або фіолетова. Зелена, синя. Зелена. Це такий камуфляж, щоб бабуню відьму, або не бабуню відьму, ну не було видно зверху. Коли інша відьма летить в свідомості птаха, вона не побачить зверху будиночок нашої відьми, бо він замаскований. Я забагато читаю Пратчета останнім часом. Я хочу фіолетову стріху, бо вона мені подобається. Це моє ноу-хау. Я ще тільки що побачила, що тут можна змінювати навіть квіти, чи мені це тільки що приснилось, чи я не знаю, чи я десь побачила це тільки що і така, о, тут були квіти. Сама себе надурила, як то кажуть. Чорний дім. Чорний дім. Ми все-таки відьма. Давайте зробимо його чорним. Можливо... Ні, окрім цієї штуки, ні. Кладка з дерева. Угу. Підпорки з дерева або з каміння, або без підпорок. З дерева, будь ласка. І я хочу зробити його темнішим. Так. Це початок. Це
аби у Абігейл з Старті Воли будувала дім. Я думаю, вона б його будувала ось таким. Великий, фіолетовий. І біля озера. Так. Я хочу тут подвійне віконце десь. Ось так. Не подвійне, а в дві сторони. Угу. Дивіться, чисто ці квадратики. Але як? Чорт забере, красиво. Працює, реально працює. Так. О! І якщо я зроблю... Вона поставить декор. Прекрасно. Можна натискати на вікно і обирати декор, який тобі до вподоби. Офігенно. Я хочу ось цей. Я думаю, що, можливо, ми тут зробимо, знаєте, на дорогу, а типу як, ну, витоптану місцевість. Бо все-таки вона ж ходить довкола свого дома. Ну, мені принаймні так здається. Вона відьма. Вона чи ми? Я. Ну, сьогодні я відьма, так що я як відьма. Боже. Квітки. Хочу посадити квітки між. Щось, якийсь він занадто унилий, цей дім. Мені не подобається. Давайте його в щось менш униле пофарбуємо. Муки вибори. Занадто важко, щоб вибрати. Білий, хочу білий. Хай буде білий. Так, є. Хорошо. А де, до речі, ділись всі овечки? Непонятно. Та, я хочу розставити ще ось цих, так. А ні, я ж тут. Сейчас все будет. Це два абсолютно різних вікна. Так. І вони не по центру. Ладно, я сама зробила це не по центру, це нічого. Якщо я сама зробила, то це нічого, правильно? О. Око дивиться. І сюди якогось маленького. Маленького. Під вікнами клуба. Як вона туди ходить на задній двір? А задній двір я ще хочу. До речі, в мене ж є. Ну. Як тут убирати? Ні. Ось це. Не строєння цілком, а тільки ось ці шматочки. Окей. О, і вівця прийшла. Щось мало це на дереві стоїть бідосне. Трошки дерев. Прекрасно. Це місце, в якому можна загубитися. Оу. Я думала, що ми сьогодні будемо будувати будиночок для відьми, а в ітогі ми просто дивимося з вами
молодці. Що тут відбувається? Я ще зимова. Ще зимово подивимось. Я так розумію, що тут просто можна гратися до нескінченності. Типу... Гра тобі дає робити абсолютно все, що захочеш. Я думаю, для того, щоб побудувати... побудувати ось таку башенку. Це ж дім, да? Правильно? Так. Ось тут дуже маленький, це башенка. Я хочу повернутися на ось цю локацію. Хочу змінити нам на день. Якось, можливо, це. Пропустити ніч. О! Дякую. Посвітлішало. Так. І качечка. Ну, хіба вони не чудові? Я б хотіла спробувати трошечки її доробити. Це такий ангарчик. Воу. Ух ти! О, я всередині! Алло, так, агент, я всередині. Агент. Моя фантазія сьогодні. Зато... Що хоч можна зробити зато? Закритися можна від цього світу. І відкритися. Що попало? Клас. Ну що? Я думала, що цей стрім буде трошечки довше. Але суть сьогодні була для нас відволіктись. Подивитися якусь нову гру. Побудувати сарай. Секретний в осінньому лісі. І я просто дякую всім, хто сьогодні приєднався. Я хочу сказати, що все буде добре. Рано чи пізно все устаканіться. Як було, бачили. Як буде, побачимо. Ніколи не знаєш, які наслідки позитивні або негативні у дій, які відбуваються довкола, тим паче на якомусь глобальному рівні. Я сподіваюся, що ситуація, яка сьогодні склалася в світі, не настільки критична, як ми її собі малюємо. Все буде більш-менш. Ось, дякую вам, що ви сьогодні завітали до мене на стрім. Дякую, що ми побудували в двох навіть локаціях 2 невеличких відьомських будиночка. Мені дуже сподобалась Tiny Glade. Це річ, в яку треба піти із творчістю, просто уйти з головою. Можливо, подивитися, непогана ідея, декілька туторіалів, тому що я знаходила дуже багато деталей, де можна потягнути, і воно змінює форму. І це просто щось для дослідження. Це була чудова затишна гра. Я дуже рада, що ми провели цей стрім сьогодні. І побачимось на наступних. Підписуйтесь на мій канал, підписуйтесь на мою групу в Телеграм. Нагадую, що в Діскорді можна знайти собі компанію для гри в Stardew Valley. І все, побачимось в нових відео.